Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу підняти дуже важливу тему, таку як заняття на скрипці в дорослому віці. Ми поговоримо з вами про плюси і мінуси таких занять. Якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на канал і продовжуйте дивитись відео. Отже, ви хочете навчитись грати на скрипці. Але є одна проблема. Вам 50, 40, 30 або навіть 20 років. Але ж коли ми уявляємо учня, то це, як правило, маленька дитина. Бо саме в молодшому віці починають вчитися грати на скрипці. По методиці Судзукі навіть із 2 років. Можливо, коли ви були дитиною, ви вчилися грати на скрипці і тепер знаєте, як це робити. Залишається лише згадати. А якщо ви не вчилися цьому в дитячому віці, але зараз хочете? Чи не запізно? Запитуєте ви себе. Ні, вчитися ніколи не пізно. Багато людей навчилися грати на інструменті пізніше в житті. Навіть на такому складному, як скрипка. До речі, Судзукі почав вчитися грати на скрипці з 16 років. Тож і ви зможете. Але це буде нелегко. Вчитися грати на скрипці складно в будь-якому віці. А як дорослий, ви зіткнетеся із додатковими складнощами. З іншого боку, вчитися грати на скрипці в 20, 30, 40, 50 або навіть пізніше мають свої чудові переваги. Давайте подивимось на ці труднощі і переваги навчання гри на скрипці у дорослому віці. Які складнощі навчання гри на скрипці в дорослому віці? Найбільшою проблемою є риса, притаманна майже всім нам. Це надзвичайна здатність виправдовуватися. Життя стає на заваді, тож це зрозуміло. Але це те, що вам доведеться подолати. Якщо ви колись сподіваєтеся присвятити достатньо часу вправам на скрипці для початківців. Навіть якщо ви знайдете в собі силу волі, щоб витримати це, вам, скоріше за все, доведеться зіткнутися з іншими складнощами. Деякі з них можуть бути фізичними, такими як травми і артрити, а інші ментальними. Наприклад, ви негайно захочете заграти з вібрацією, але не розумієте, чому ви не можете зробити це ідеально з самого початку. Фізичні труднощі, такі як розтягнення якогось м'яза або артрити, будуть фізичні межі, які вам доведеться подолати. І це особливо вірно, коли ви починаєте. Тому що ваші руки, зап'ястки, передпліччя, плечі не звикли до того положення, в якому вони повинні бути при грі на скрипці. Для того, щоб вам було зручно грати в позиціях на скрипці, вам просто потрібно грати на скрипці постійно. Як би дивно це не звучало, але це єдиний спосіб звикнути до такого положення та сформувати вашу м'язову пам'ять, яка значно покращить вашу гру. Якщо у вас постійно щось болить, коли ви граєте, будь ласка, зверніться до вашого лікаря. Вам також треба проконсультуватися з вчителем скрипки, щоб знати, як покращити вашу техніку, коли ви тримаєте скрипку або граєте на ній. Хороший вчитель може дати вам вправи, які допоможуть вам розвинути техніку, що особливо важливо, коли ви починаєте. Вам також може бути корисно використовувати скрипковий місток. Але повторення – 100% ключ. Ви спочатку повинні навчитися робити щось правильно, а потім вчитися знову і знову робити це правильно. Виконуйте вправи, рекомендовані вчителем, якомога частіше. Вправи та постійна практика позитивно впливають на вашу гру. А також ви уникаєте заподіяння собі довгострокової фізичної шкоди. Тепер поговоримо про ментальні труднощі. Як я вже казала раніше, найбільша складність – це наша надзвичайна здатність знаходити причини не робити те, що ми вважаємо складним.
особливо, якщо винагорода буде не миттєвою. Це психічний блок, який вам доведеться подолати. Щоб навчитися грати на інструменті, особливо на такому, як скрипка, потрібно терпіння та старанність. А для того, щоб стати хорошим скрипалем, потрібно маса мужності і рішучості. Правда є такою, що коли ви починаєте грати на скрипці, ви не будете зразу грати добре, через те, що ви опановуєте нові навички. Ви не повинні очікувати, що зможете зразу зіграти дивовижні соло на скрипці, які ви захочете. Не ставте відразу запитання на зразок, що таке двойна нота. І не шукайте передові техніки, в яких вони звучать круто. Почніть з основ і опануйте їх спочатку, зрозумівши, що вам потрібен час, поки ви почнете звучати пристойно. Це точно не свідчить про відсутність здібностей, просто так влаштоване життя. Найкраще, що ви зможете зробити, це прийняти те, що ви будете звучати погано, і усвідомити, що ви зможете грати краще. Для деяких це простіше сказати, ніж зробити. Але не соромтеся грати тому, що це звучить погано, або тому, що вам потрібно грати дитячі мелодії. Кожен скрипаль, навіть той, який надихнув вас грати на скрипці, в якийсь момент життя грав погано. Щоправда, можливо, коли він був дитиною або тільки почав грати. Але це не важливо, тому що те, що привело його туди, де він зараз, це та ж сама річ, яка спрацює і для вас. Це практика. Здібності можна розвинути. Ваш набір навичок можна розширити і збільшити. І зрештою, ваша погана гра перетвориться на хорошу гру. Усе це вимагає часу та практики. Це дуже просто. Найважче змусити себе прийняти це. Почувши про недоліки навчання грі на скрипці у дорослому віці, ви можете почуватися трохи збентеженим. Але не все так погано. Давайте подивимось на переваги навчання грі на цьому чудовому інструменті в дорослому віці. Переваги навчання грі на скрипці в тому, що варто вкласти час і боротися з розчаруванням у навчанні навички. Окрім очевидної переваги того, що ви тепер вмієте грати на скрипці, є також переваги, які фактично компенсують дві категорії проблем, про які ми говорили вище – фізичні та психічні. Крім того, слід враховувати і соціальні переваги. Вони зазвичай не отримують достатньої поваги. Фізичні переваги. З фізичними труднощами, пов'язаними з вивченням нової навички, з'являється перевага у тому, що тепер ви використовуєте нові м'язи, в яких ви наростили силу та спритність. Також ви помітите значне покращення гнучкості ваших пальців. Вправи, рекомендовані вашим вчителем, розроблені для того, щоб допомогти вам грати в тому положенні, в якому вам потрібно бути, щоб згодом гра стала вашою другою натурою. Так що робіть їх, а потім робіть їх знову. Ваш мозок також буде вам вдячний. Навчання чомусь такому складному, як гра на скрипці, допомагає уповільнити погіршення роботи мозку через те, що називається нейропластичністю. Тобто здатність вашого мозку вчитися і розвиватися постійно покращується. Це завдяки постійному повторенню виконання завдання, яке він ніколи раніше не робив, але тепер потрібно з'ясувати, як це зробити зараз. Це забезпечує наступні переваги. Психічні переваги. Якщо є якась причина для того, щоб вчитися грати на скрипці, окрім того, щоб грати музику, то це розумові переваги. Оскільки ви використовуєте свій мозок так, як раніше його ніколи не використовували, то він стає гострішим. Ваша координація рук і очей покращиться, а також і ваші когнітивні функції.
У вас також покращиться здатність до концентрації, оскільки вам потрібно зосередитись на вивченні технік і їх запам'ятовуванні. І не забудьте про вашу пам'ять, яка теж покращиться як довгострокова, так і короткочасна. Вам доведеться запам'ятати багато речей, коли ви навчаєтеся, але вони залишаться з вами назавжди. І всі вони вам знадобляться для того, щоб вдосконалити вашу техніку в майбутньому. Можливо, одна з найкращих переваг уміння грати на скрипці полягає в тому, що вона допомагає подолати стрес. Неможливо переоцінити важливість того, що у вас є 30 хвилин часу, щоб забути про все, що вас хвилює. Навчання грі на скрипці зменшує тривожність і може допомогти впоратися з депресією. Це стосуватиметься не всіх, але є одна із найдивовижніших речей, яку ви зможете зробити, якщо навчитеся грати на скрипці. Це допомогти своєму мозку відновитися після травми. Сподіваюся, не це спонукало вас взяти в руки скрипку. Але якщо це так, то це випробуваний метод відновлення. Якщо ви страждаєте від травми головного мозку, вам може бути важко переносити будь-які звуки, особливо неприємні. Але навчатися грати на інструменті постійно, перевірено допомагає. Музична терапія існує не просто так. Розумові переваги, пов'язані з грою на такому інструменті, як скрипка, навіть кращі для вашого мозку, ніж ігри для тренування мозку, які зараз стають дедалі популярнішими. І вважається, що це правда, через те, що ми, як люди, пов'язані з музикою. Вона зачіпає наші емоції, в результаті чого набагато сильніше впливає на наш мозок, ніж просто холодна гра для тренування мозку. Соціальні переваги. Скрипалі-початківці не часто беруть до уваги соціальні переваги вивчення гри на інструменті, але вони можуть бути важливим фактором. Якщо ваша мета не грати в групі, але ви можете не усвідомлювати, що відкриваєте свій світ для нових людей, які, сподіваюся, зможуть збагатити ваше життя. Навчання гри з іншими людьми є фундаментальним блоком у вашому шляху до навчання гри на скрипці. Ви робите кроки, щоб покращити свої здібності гри на скрипці, граючи з іншими людьми. І ваше коло спілкування розширюється. І ви, ймовірно, в якийсь момент ризикнете вийти за межі груп, з якими ви зазвичай спілкуєтеся. Так ви зустрінете нових людей, які сприятимуть вашому зростанню як музиканта. На завершення цього відео я хочу привести приклад людини, якому вже 90 років, але він продовжує грати на скрипці. На Ютубі його канал називається Аркадій Карпіловський. Обов'язково послухайте. Друзі, напишіть мені в коментарях, в якому віці ви почали займатися грати на скрипці і яких успіхів уже досягли. Дякую, що подивились це відео до кінця. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. І до зустрічі в нових випусках.